Селям алейкум, хайрлах шамлар. Витаю! В эфире телеканала АТР вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 2 часа в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в режиме онлайн. Мы обсудим основные новости и события, которые произошли в Украине на 70-й день войны России против нашей страны, против всего свободного мира. Уже на протяжении 70 дней Украина, украинский народ, весь свободный мир сопротивляется российскому фашизму. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводит номер телефона. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу. +3 8067 63 46 130. А также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. Не забывайте ставить лайки, это крайне важно для нашего YouTube-канала. А я рада представить гостя, который присоединяется к нашему ефіру. Это Василь Вовк, експерт з питань національної безпеки. Пане Василю, вітаю вас. Селям алейкум. Вітаю, Гульсум, алейкум салям. И глядачів, слава Украине! Героям слава! Пане Василю, про Мариуполь я бы хотела поговорить с вами, начать нашу беседу с разговора о Мариуполе, потому что многие средства массовой информации украинские сегодня сообщили о том, что российским оккупантам удалось прорваться на территорию промзоны Азовстали, и там продолжаются жестокие бои сейчас. Шойгу, министр обороны России, сегодня сделал несколько заявлений без лжи. Там в очередной раз не обошлось. Он опять сказал, что Мариуполь полностью контролируется российскими войсками. Они там якобы расширяются на этих квази-республиках и так далее. Что, по вашим данным, действительно происходит сейчас в Мариуполе? Мої дані нічим не відрізняються, Гульсум, від тих, які ми маємо із джерел. Я думаю, що навіть представники влади, керівництво країни не мають більше даних. На жаль, ми можемо слухати зараз і робити висновки з тих, хто там атакує, хто агресує. І за великим рахунком, звичайно, не хотілося б смертей, загибелі наших героїв, особливо тих, які там знаходяться і довгий час тримають оборону, і не тільки оборону, а періодично робили контрвипади. Але, на жаль, ситуація там надто складна, про це всі говорили, в тому числі і наші герої, з якими сьогодні пропав зв'язок, і, звичайно, від першого джерела, не маючи інформації, складно зробити об'єктивну картинку. Але, ще раз наголошую, на жаль, нам там очікувати якихось переможних реалій на сьогодні, не варто. Деблокада Мариуполя также невозможна в ближайшей перспективе? Якщо вона до цього часу не сталася, то, на жаль, я не бачу вже можливостей деблокувати Маріуполь. Хоча хотів би помилятися. Я знову ж таки, я об'єктивну оцінку даю. І знову ж виходячи з ситуації, виходячи з інформації, яка мені відома з відкритих джерел, і деякої, там, скажімо так, інсайдерської інформації, але вона не така вже чітка и объективно, чтобы я міг на чомусь наполягати. Так что получается, наши защитники и гражданские оставлены на произвол судьбы в промзоні Азовсталь? У нас було кілька намагань деблокувати Маріуполь. Мова йде про військовий шлях. Були намагання домовитися, в тому числі і самі блоковані наші патріоти, герої намагалися зробити, звертаючись до, в тому числі до президента Туреччини, ви пам'ятаєте, до інших керівників держав. Але, на жаль, тут знайшла коса на камінь. І було зрозуміло, що росіяни розглядають 2 варіанти. Або смерть патріотів, або здача їх в полон. Звичайно, виходячи з цього, потрібно було будувати ще одну дипломатичну лінію. Я вже говорив про це, ще у вас в ефірі заявлю, можливо, вже пізно, але те, що я бачу, знову ж таки,
видніше там, де приймають рішення в кабінетах з картами, які опрацьовуються керівництвом військовим, спецслужб, розвідки тощо. Потрібно було відкладений обмін робити полоненими, тобі ж здаються патріоти, і тут же вони відправляються на обмін. Звучить не патріотично, не гарно, але це могло спасти життя наших патріотів. Действительно, мы сегодня видим огромное количество попыток западных чиновников каким-то образом решить этот вопрос и эвакуировать раненых украинских военных, а также гражданских с промзоны Азовсталь. Мы видели визит генсека ООН Антонио Гутерриша в Москву. Там он разговаривал об этом с Путиным, потом приезжал в Киев. Были попытки турецкого лидера Реджепа Тайипа Эрдогана, но как-то это все безуспешно. Как вы думаете, почему, вот в чем тактическая цель по Мариуполю Путина? Почему он не позволяет эвакуировать хотя бы раненых с посредничеством Турции либо других западных держав? Ну, я доповню ваш перелік керівників держав і різних чиновників високого рангу, як то пан Гутерріш. Ще й Макрон мав розмову майже 2-годинну з Путіним, і там теж це питання піднімалося. Але після того, як Гутерріш відвідав Москву, а потім прибув в Київ, і з того, що він сказав, як мені стало зрозуміло, що крім того, що будуть намагання звільнити цивільне населення, і то за гуманітарними коридорами в бік Росії, добитися від керівництва військово-політичного Росії, щоб ми могли звільнити своїх військовослужбовців, добробатів. Давайте говорити про те, що там є не тільки військовослужбовці, а різного роду бійці, я скажу так. Було видно, що це не вийде. І тут образа військова, образа чоловіча, образа яка завгодно, тому що вони тримали Маріуполь більше місяця, маючи маленький клаптик землі для оборони, маючи обмежені сили і протидіючи російській військовій машині, яка діяла на повну силу і великими потужностями. Так а что они хотят? К 9 мая полностью забрать Мариуполь? Знаєте, я відчуваю, що більше про 9 травня ми говоримо, але це для них теж дата і лінія відповідна, і це були б відповідні заяви при промові під час параду тощо. Але я, аналізуючи ті виступи, які вдається чути російських військових політиків або політичне керівництво військово-політичне, вони зараз вже не обмежуються однією датою. Вони кажуть, що в них ще багато буде дат, щоб до тої чи іншої дати зробити ті чи інші захоплення територій. Тому, якщо буде встановлено повний контроль, який до цього часу не встановлено, хоча, як ви кажете, дуже багато заяв було щодо того, що вже все контролюється і більше нема що контролювати, що там всі вже блоковані таким чином, що навіть дихати не можуть, але тим паче вони воювали, вони оборонялися, вони наносили удари по агрессору и мали при цьому деякі локальні успіхи. Сейчас очень многие говорят о возможном применении российским военно-политическим руководством химического либо тактического ядерного оружия на территории Украины. Да и, впрочем, об этом косвенно намекал и министр иностранных дел России Лавров. Что вы думаете по этому поводу? Насколько это реально и действительно ли в Кремле настолько спятили? Ви знаєте, Гульсум, я постійно при таких питаннях, ці питання звучать зараз від журналістів, від ведучих, завжди згадують цю модну пару слов екзистенційна загроза існуванню Росії. Тобі ж ми маємо мати на увазі, наприклад, якщо ми переходимо в наступ і Росія потерпає поразку,
вона до цього не готова. Ніхто не може бути впевнений, що Росія не застосує тактичну ядерну зброю. Про це і західні політики кажуть. Я чув це і з Білого дому. А в каком случае Россия может применить это оружие? То есть что должно их спровоцировать на применение? Что должно произойти? Переход, контрнаступ української армії і їх відступ до території Росії. Навіть якщо ми будемо робити заяви, що ми виходимо на наші кордони і далі нас не цікавить ваша територія, для них це буде поразка, і вони будуть вважати це тією смертельною загрозою їх державності. Те, що я зрозумів з виступу і пана Лаврова, міністра закордонних справ, і інших керівників держави, Путін виражається більш скритно так, але це теж звучить, от такі нотки звідти звучать, як я їх відчуваю. Я думаю, що і багато хто інший розуміє, що відступ на територію України Російська Федерація буде розцінювати як смертельну загрозу своїй державності. От в чому справа. Тому від цього потрібно виходити. Тут чітко потрібно діяти як з точки зору стратегічних воєнних планів, бойових стратегій, так і з точки зору дипломатії. Я думаю, що наші західні партнери теж розуміють цю небезпеку. І щоб всі розуміли, що якщо зараз це такий натяк на Третю світову війну, то застосування тактичної ядерної зброї – то початок Третьої світової війны. Ну вот по поводу возможного применения ядерного оружия, я, конечно, в Советском Союзе не жила, слава богу. Но насколько я знаю, и вы жили, вы знаете, вы подтвердите, даже при Советском Союзе гонка вооружений и так далее. Ну, то есть говорить о применении ядерного оружия – это была табушная тема. То есть об этом никто не говорил. На этом была полное табу. Нельзя было об этом говорить. Это была красная линия. Сейчас складывается такое впечатление, что для России вообще не осталось никаких красных линий. Это так? Так, я вимушений з вами погодитись, червоних ліній на сьогодні для Росії не існує. В них є завдання на цю війну, або як вони її називають, спеціальну військову операцію, захопити українські території. Інша справа, що вони задовольняються, можливо, і не всією Україною, не дай Бог, але від цього завдання вони не відступають, і це завдання для них червона лінія. Якщо вони потерпають поразку в Україні і ми їх поженемо до їх кордонів, то вони будуть вважати, що це поразка Росії, що це смертельна загроза російській державності. От таке в них бачення, така в них військова сьогоднішня доктрина, якщо можна її так назвати. Але вони говорять про це, що у нас є тактична і стратегічна ядерна зброя, і в нас в доктрині чітко прописано, коли вона може бути застосована. Вона може бути застосована, коли буде екзистенційна загроза Росії, тобто смертельна загроза державності. Я вбачаю, розшифровую смертельну загрозу саме таким чином, яким я, відповідаючи на ваше питання, шановна Гульсум, і розшифровую. Как можно остановить тогда в таком случае Путина? Что должно произойти? Ви завжди задаєте дуже складні питання, і я пам'ятаю інтерв'ю з вами. Відповідь на це питання потрібно шукати в високих кабінетах, і не тільки Києва і Європейського Союзу, а, мабуть, тут вже потрібно і підключати і Китай, і Індію, і Сполучені Штати Америки. Це такий трикутник поза Росією, який теж багато вирішує, тому що це дійсно велика смертельна небезпека не тільки для України. Це буде Третя світова війна, знову ж таки театром основних бойових і вже тактично-ядерних дій буде Україна. На жаль. Дякую вам дуже, пане Василю. Çok sağ olun, что нашли время, подключились к нам в эфир. Слава Україні! Героям слава, до зустрічі, Гульсум. До зустрічі. Василь Вовк був з нами на прямому зв'язку, експерт з питань національної безпеки. А зараз до нашого ефіру приєднується Олександр Кондратенко, політтехнолог. А зараз він у лавах захисників України, позивний Джон. Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрый день, Гульсум. Добрый день. Добрый вечер. Добрый вечер. Расскажите, пожалуйста, где вы сейчас находитесь? Так, где нахожусь, я вам не скажу сразу, это раз. Окей. Второе, скажем так, сложная обстановка, и я думаю, вам прекрасно будет понятно, где именно. Вот, это если вкратце. Насколько сложная? Гульсум, давайте так, если вы хотите понимать реальную картину, то, что говорят говорящие головы из офиса президента, вы можете смело умножать на 3. То, что говорят из-за поребрика, вы можете смело делить на 4, в зависимости от того, какой информационный посыл идет тот или иной в определенный промежуток времени. Да, ну за поребриком там врут откровенно. Сегодня наверняка вы видели, слышали заявление министра обороны России Шойгу, который сказал, что все, Мариуполь под контролем, мы знаем, что там находятся наши защитники, все, мы прорвались на территорию Азовстали, мы знаем, что наши защитники защищают промзону и так далее. Так, касаемо Азовстали, информацию, которую вам могут дать точную, это те люди, которые там находятся. Все остальное, все, что вы слышите в информационном пространстве, это либо догадки, либо же информационные вбросы, как с нашей стороны, так и с их стороны. То есть необходимо дожидаться официальной информации именно с места. То, как это закончится, я вас уверяю, хорошим для Мариуполя и для Азовстали это не закончится, к сожалению. А есть ли шанса деблокады Мариуполя сегодня нет? Шанс деблокады возможен только военным путем. На данном этапе наших сил для того, чтобы пробить коридор, их недостаточно. Мы людей на убой не посылаем. Вот. Поэтому я не хочу говорить плохие вещи в эфире, но объективно ситуация там очень сложная. И она не только там сложная на самом деле. Если у нас все внимание приковано к Мариуполю, то у нас по всей линии фронта сложная ситуация. Это мягко говоря. А скажите, вот по каким направлениям сейчас наиболее сложная ситуация помимо Мариуполя? Донецк, Луганск, Попасная, Лисичанск и так далее. То есть правильно ли понимаю, что вот Россия пытается к 9 мая осуществить вот эту свою операцию по захвату и выхода на административные границы Донбасса? Ну, в принципе, Российская Федерация очень любит разного рода даты. Я могу сказать следующее. До 9 мая мало что у них получится. Это так, объективно. По некоторым направлениям, возможно, да, у них что-то и выйдет. Опять-таки, всю линию фронта я, к сожалению, не знаю. И вот вы сказали, вы, наверное, видели или слышали, то я вам скажу, что даже заявление Лаврова я не слышал и не видел, потому что у нас тут своя кухня. И выходить там, читать новости не всегда получается. Вот, к 9 мая, скорее всего, я не исключаю того, что в самой Российской Федерации будут некого рода провокации, дабы объявить для начала частичную мобилизацию. А вскоре, это неизбежно, я считаю, будет и полная мобилизация Российской Федерации под лозунгами серии «Отечество в опасности». Воюем со всем нацизмом и так далее. Потому что информационно, так как они накачивают сейчас внутри страны, то там уже далеко и не идет речь о денацификации, демилитаризации и так далее. То есть уже абсолютно всему миру становится понятно, какие планы преследует вышестоящее руководство Российской Федерации. Но объявление мобилизации, это означает, что Россия официально объявляет войну Украине. Мы понимаем, что эта война началась с 2014 года, мы все называем вещи своими именами и вещами, но Россия об этом заявит, значит, на официальном уровне, правильно я вас поняла? На сегодняшний день, пока конфликт у нас не перерос в региональный конфликт, он локальный считается, потому что воюют Россия и Украина. Как только подключится хотя бы одна или две другие страны, вы все прекрасно понимаете. И те люди, которые еще не поняли, мы уже вступили в фазу Третьей мировой войны. Вопрос только остается в том, как поведут себя Китай, Индия, Иран, британцы, часть Европейского Союза, их страны. Потому что у всех у них, я вас уверяю, большинство моих знакомых, которые находятся в Европейском Союзе, граничащие там с Польшей, не с Польшей, с белорусами и так далее, с Российской Федерацией, у них у всех поголовно учения. У них учатся все тактической медицине,
они все проходят, ездят на стрельбище и так далее. И мало того, в информационном пространстве уже есть достаточно много новостей, связанных с тем, что к границам подтягивается вооружение тяжелое. Ну, не хотелось бы делать каких-то прогнозов, когда это все начнется, но в целом я вас не хочу расстраивать, но мы сейчас только на самом первом этапе того, что нас ждет в будущем, к сожалению. И дипломатическим путем эту войну уже не закончить. Буча, Ирпень, Гостомель показали, что все, никаких договоренностей в принципе быть не может. Единственное, что нам остается, это как можно больше крошить их здесь, дабы в самой Российской Федерации к некоторым людям, а именно к матерям, начало доходить, что что-то не так. В остальном военный конфликт будет разрешен исключительно военным способом. Это моя точка зрения. И на сегодняшний день она именно такая. Пане Олександре, это включая Крым? В Крыму, скажем так, в ближайший год военных действий не будет. Все будет зависеть от ленд-лиза, какой тип вооружений будут нам поставлены, в каком количестве, когда мы сможем перейти в наступление. Но в Крыму по прошествию некого количества времени, допустим, год-полтора, будет просто бойня. Не по всему Крыму, но в Севастополе так точно. Многие говорят, что россияне, русские оккупанты зашли в Крым тихо в 2014 году и ровно так же должны покинуть полуостров. Так не будет? Увы, нет. Так не будет. В целом, я думаю, что будет следующим образом. Во-первых, будет взорван мост. Когда, тоже сложно прогнозировать. Во-вторых, все люди, которые когда-либо участвовали в референдуме и так далее, все возьмут свои сумочки и двинут в нужном, как сказали в начале войны, в нужном направлении, куда пошел русский корабль. А уже двигают, кстати, пане Олександре, я поделюсь с вами информацией. Двигают в основном те, кто туда переезжал и покупал там себе у берегов дома, квартиры и так далее. Они четко понимают. Ну, вы же поймите, даже вот то, что происходит в Приднестровье, собственно, и молдаване сильно напряглись, это не беспочвенное напряжение, я вам так скажу. Вот. Вы для того, чтобы понимать всю целостность картины, я прекрасно понимаю, что в затяжном конфликте более чем заинтересованы как и британцы, так и Соединенные Штаты Америки, потому что они таким образом, собственно, ослабляют Европейский Союз, США поставляет сжиженный газ в Европу, и, это уже экономика вперемешку с политикой. Вот. Ключевыми игроками остаются товарищи, которые затихарились, а именно Китай. Но несмотря на то, что говорят, Китай занимает нейтральный статус, если вы посмотрите, как увеличился товарооборот за последние 3 месяца между Россией и Китаем, и расчет идет именно рубль-юань, то он увеличился, если я не ошибаюсь, на 38%. То же самое произошло с Индией. Рубль-рупий. Поэтому, когда все очень громко кричат «санкции, санкции, санкции», это, конечно, все хорошо, персональные санкции и так далее. Но результаты этих санкций мы можем увидеть от полугода, года, а то и больше, для того, чтобы это действительно было эффективно и ударило по карману и по холодильнику, як то кажуть, пересічного росіянина. И по поводу наших западных партнеров вы говорили. Сегодня министр обороны России Шойгу сказал в очередной раз, что Россия будет считать законной целью конвои с техникой, которая поступает в Украину со стороны наших западных партнеров. Если будет такой возможный удар со стороны России, а мы видели, как вчера поздно ночью Россия ударила по 6 областям Украины, во Львове, непосредственно по железной дороге, что это будет означать? Это будет означать то, что я сказал в начале. То есть конфликт перерастет в региональный, а дальше Третья мировая война. В зависимости от того, кто кого поддержит. Но, опять-таки, Российская Федерация очень много рассказывает и пытается, как-то в простонародье говорят, взять на понт. Не факт, что это произойдет. Вот. Поэтому сказать, что вот завтра это все стартануло с новой силой. И единственное, за что я переживаю, это то, что у управленцев РФ хватит мозгов
все-таки сделать какой-то превентивный удар. И по моим прогнозам, если же вдруг это произойдет, несмотря на то, что у них устаревшая эта техника, эти ракеты и так далее, если это произойдет, то по моим прогнозам это может быть, я не исключаю, именно Западная Украина. Дякую вам дуже, пане Олександре. Будь ласка, бережіть Не себе. хотелось нагонять на вас жуть, но это я вам Ну, мы находимся в условиях войны. Да, дякую вам дуже, я пане в общих Олександре. чертах обрисовал. Берегите себя, Гульсум. Берегите вы себя. Спасибо вам большое за то, что вы Все защищаете будет нас. нормально, все будет Украина. Слава Україні! Героям слава! Олександр Кондратенко був з нами на прямому зв'язку, політтехнолог, наразі у лавах захисників України. Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Ярославе, вітаємо вас. Селям алейкум. Витаю вас. Пане Ярославе, только что пану Александру задавала тот же вопрос, хотела бы озвучить и вам. Сегодня министр обороны России Шойгу сказал, что Россия, в очередной раз он это сказал, они уже не впервые говорят, что Россия будет считать законной целью конвои Соединенных Штатов Америки с военной техникой, которая поступает в Украину. Если вдруг россияне ударят по этим конвоям, что это будет означать? Как вы расцениваете это заявление? Ну, звісно, ми розуміємо, що в усіх сенсах Росія намагається цими заявами залякувати, передусім західні держави, які постачають до України зброю і інші припаси, так би мовити. Але насправді жодна з цих заяв, навіть там попередні усі ці розповіді про те, що вони готові бити по конвоям і на іноземній території, вони ніколи не увінчувалися якимись серйозними діями російської сторони. Так, вони можуть знищити, наприклад, ракетним ударом якийсь конвой, але я мало собі уявляю, що російська сторона всерйоз розраховує на те, що їм вдасться щось виграти для себе таким ударом. Вони знищать один конвой, натомість отримують більшу консолідацію Заходу, більш стійку позицію щодо постачання озброєнь Україні. Значна частина західних еліт і медійки будуть значно більш консолідовані щодо того, щоб супроводжувати позитивно будь-які кроки, про які просить Україна. Тому, я думаю, це, звісно, акти залякування, такі самі, як, наприклад, відімкнення газу для Польщі, для Болгарії тощо. Однак це не несе за собою якихось реальних наслідків ні для західних країн, ні для нас з вами. Тому що все, до чого Росія може дотягнутися фізично, вона намагається бомбити, відправляти ракети. Уже ми це бачимо і по Закарпаттю, і по Західній Україні, і по Києву, де завгодно. Все дотягнулося. Це як наслідок, по-перше, того, що Росія прекрасно усвідомлює, що це буде означати, так і чіткий маркер того, що Захід насправді не проти втягування Росії у більш глибокий конфлікт, у більш жорсткі довготривалі санкції, які дійсно матимуть довгі наслідки, про що сказав пан Кондратенко. Угу. Но пан Кондратенко еще сказал о том, что результаты этих санкций мы увидим где-то только через год и через полтора. По вашим оценкам, через сколько начнут действовать санкции? Насправді, когда Россия их ощутит по полному? Що санкції – це досить такі різні структурно дії. Тобто є ті санкції, які мають прямий вплив на політичне життя Російської Федерації, спричиняють там певну дезінтеграцію, хаос в середовищі еліт. Звісно, ці санкції будуть мати, скажімо так, найдовший ефект. Усі ці політичні впливи, спроби якось Заходу переформатувати російське політичне поле, вони дійсно розраховані вдовгу. Найбільш довгострокова ціль, яку намагається вносити зараз Захід у санкційну кампанію, це спроба демілітаризації Росії, тобто суттєвого зниження можливостей Росії як воєнної сили. А перші наслідки цього ми, в принципі, вже побачили. Перші санкційні пакети були спрямовані проти технологій. Зупинилися дуже великі підприємства в Російській Федерації, практично зупинено імпорт мікросхем, зупинився АвтоВАЗ, вже неможливо там виготовити автомобіль «Лада» з коробкою «Автомат». Тобто уся ця техніка російська, усі ці там російські новітні або не дуже зразки озброєнь, їх просто ніде виробляти і ніде ремонтувати.
і це найперший зразок санкцій, які діють уже. В Росії назріває технологічний колапс. Звісно, це не говорить нам про те, що вже там завтра або через місяць Російської Федерації не буде на карті. Держави, навіть ті, які стагнують, в яких дуже серйозні проблеми і технологічні, і політичні, і воєнні, вони можуть існувати і не один рік. Однак уже запущено, скажімо так, ті механізми, які вирівнюють ось цей дисбаланс. Тому що Росія завжди мала значно більшу воєнну потугу, ніж вона мала, наприклад, економічної, гуманітарної і політичної сили. І відповідно, за рахунок того, що вона мала дуже багато воєнної сили, вона намагалася якби врівноважити світопорядок на свою користь ось такими агресивними діями проти України, Грузії, Молдови, агресивними діями в Сирії, спроби мілітаризації арктичного регіону. Звісно, Захід розуміє, що це комплексна проблема, і треба вирішувати довгостроково. Який би не був надалі в Росії режим, найбільш очевидна модель, в якій хотів би Захід далі бачити стосунки з Росією, це те, що було в 90-х. Росія там обіцяє утилізувати якусь частину зброї, вона під контролем західних інструкторів утилізовується. В обмін Росія там отримує якісь технології або там ножки Буша, як були в 90-х роках. Ось це щось подібне до цього зараз назріває, в принципі, в західному ставленні до Росії. Тому нам не треба бути дуже оптимістичними, кажучи, що там санкції, вони, якщо не працюють уже зараз, то вони і не потрібні. Санкції працюють вдовгу, і очевидно, що не було можливо знищити російську державу одразу ж після її нападу на Україну. Це фізично було неможливо, якщо ми не говоримо там про якісь апокаліптичні сценарії типу ядерної війни. Але і політичні, економічні інструменти. Так. Вот по результатам санкций что мы должны увидеть? То есть что должно произойти, если мы говорим о том, что падает российская экономика, то есть народ российский должен встать, какой-то дворцовый переворот в Российской Федерации должен произойти, режим пасть. То есть как вы это видите? Усі програні Росією війни – це завжди зачин до якогось великого внутрішнього хаосу, там можливої спроби демократизації згори або знизу, це спроби там і палацових дійсно переворотів. Тут добре згадати те, що було в Росії після Кримської війни, після російсько-японської війни програної. В усіх випадках це спроба повести якийсь діалог про модернізацію країни, про відмову від якихось там імперських замашок. Майже ніколи цей діалог в Росії не вдавався. Відповідно, відбувалися кризові явища, смута, наростання революційних тенденцій. І в результаті частина західних гравців вже серйозно починають говорити про те, що російська влада – це воєнні злочинці. Відповідно, вона має бути якимось чином усунена. І допоки ці люди сидять в Кремлі, ніхто не буде говорити з Росією як з партнером, ніхто не буде говорити з ним прагматично, там, виходячи з якихось там своїх потреб у нафті і газі. І зараз до цього підсовують навіть тих на Заході, хто ще був готовий так говорити. Наприклад, Німеччину. Тому в усіх сенсах це політична дефрагментація російської держави. Я не кажу зараз там про розпад фізично на якісь республіки, це занадто було би так точно, знаєте, це занадто тонкий конкретний сценарій, він може не відбутися. Але ось саме дефрагментація політичного поля, можливо, зміна керівництва, провокування бунту еліт, які невдоволені, це ось така довгострокова мета цих санкцій. Ну и в этом контексте есть такая популярная теза, что когда загоняешь зверя в угол, тот уже не думает о том, что надо спасаться, а думает о том, что как бы отомстить. И в этом контексте многие говорят о том, что вот на этом этапе Путин может применить тактическое ядерное оружие. Как вы оцениваете такую вероятность? Ну, я не виключаю те, що це можливо, тому що якщо фізично існує тактична ядерна зброя, отже, існує вірогідність її застосування в воєнному конфлікті. Окрім цього, ми ж розуміємо, що Росія значну частину своїх дій оцінює не фізично, матеріально, а от з точки зору якогось символічного впливу. От ми, мовляв, готові піти на таке, тому, будь ласка, сядьте з нами там за стіл перемовин, погодьтесь хоча б частково, щоб ми зберегли там якийсь образ того, що ми хоч трошечки десь там перемогли. Однак, знову ж таки, застосування ядерної зброї у війні проти неядерної держави – це настільки серйозний прецедент, що Росія в такому випадку взагалі позбавляється усіх ланцюжків
постачання, будь-яких там спроб, знаєте, замістити свій імпорт-експорт через Індію і Китай, тоді співпрацювати з Росією буде неможливо не тільки західним країнам, але й тим східним азійським партнерам Росії, які ще досі зберігали цю співпрацю. А ціна такого удару, його прямий ефект, прямі вигоди Росії від застосування цієї тактичної ядерної зброї, направду кажучи, невисокі. Так уявимо, що вони там знищили, можливо, прицільним ударом там, нехай там цілий батальйон українських солдат, ще там вижгли значну частину території, але натомість отримали ситуацію, в якій вони не можуть говорити нормально навіть з Китаєм. І це насправді набагато більший для них ризик, ніж програна війна зараз з Україною. Тому що у себе по телевізору вони досі можуть сказати, що все нормально, і що вони заради миру відмовилися від війни, а не її програли. І повірте, значна частина російського суспільства, вона сприйме цю думку, ну от, значить, да, ми такі мирні, ми от вирішили самі припинити цю бійню, а ці бандерівці нехай там собі думають. Але об'єктивно кажучи, у російської сторони не так багато засобів. І тут зараз немає якогось такого, знаєте, тумблера, щоб його увімкнути і змінити свій статус-кво на користь Росії. Російські керманичі це прекрасно розуміють, тому все більше починається розмов про те, що там Україна якось не так себе веде на переговорах. Бо вони реально хочуть завершити цю історію, зафіксувавши захоплені території через переговори за собою і далі з цих позицій торгуватися з Заходом, погрожуючи знову якимись рештками воєнної сили, як це було до війни 24 лютого, як це було до війни на Донбасі, як це було там після анексії території Грузії, як це було після Придністровської війни, про яку вже майже ніхто не пам'ятає. Этого уже не будет, на ваш взгляд? Этого уже не будет? Потому что мы слышали недавно заявление секретаря РНБО Алексея Данилова, который сказал, что Украина не будет соглашаться на мирные переговоры, только капитуляция России. Мы видели заявление президента Украины Владимира Зеленского. Он сказал, что мы не согласимся на замороженный конфликт. И в качестве примера он привел Минск-1 и Минск-2, которые были абсолютно недееспособными. Означает ли это, что Украина будет идти до конца, до полного восстановления своей территориальной целостности, что в принципе даст карт-бланш выше перечисленными вами странам, тоже которые пострадали от российской агрессии, восстанавливать свою же территориальную целостность? Я більше ніж впевнений, що дійсно українське керівництво розраховує зараз на сценарій, в якому можливе фізично військове повернення окупованих територій Донбасу і навіть Криму, як, скажімо так, досить вірогідний і бажаний сценарій. Я більш ніж впевнений, що ніякого політичного відкату і повернення до статус-кво до 24 лютого не відбудеться, навіть якщо війна закінчиться вже наступного тижня. Тому що Захід прекрасно, по-перше, розуміє, що усі ці потуги Росії, вони зараз спрямовані абсолютно, скажімо так, в порожнечу, в зміну світопорядку, в загрозу будь-яким принципам, які мають значення не тільки для України, Молдови, Грузії, а й для Заходу. А щодо цих держав, знаєте, я би так сказав, можливість повернення територій залежить і як від наших успіхів, так і від воєнної сили цих держав. На жаль, у Грузії наразі ми не бачимо тієї політичної волі керівництва піти на фізичне звільнення територій, а у Молдови досить таки слабка армія, і так само керівництво подає такі двоякі сигнали, показуючи, що воно не готове і воно не знає, що робити з Придністров'ям. Тому мені здається, що це питання більш комплексне, і ці країни так само чекають української перемоги, чтобы уже створювати якісь реалистичные сценарии для себя. Кстати, вот по поводу Крыма хотела спросить, почему вот многие эксперты, военные эксперты, политические, когда говорят о полном восстановлении территориальной целостности Украины, вот когда говорят о Крыме, почему-то с приставкой «даже». Почему так? Тому що значною мірою державна політика щодо реінтеграції Криму, вона фактично не розроблена. Попри усі ці там безумовно позитивні заходи типу Кримської платформи, Україна досі не сформувала
якихось серйозних засад, на яких ми будемо проводити реінтеграцію. Зрозуміло, є можливість фізичної деокупації Криму військами. Однак, що потім буде далі з Кримом, не досить зрозуміло. Тобто, де ці лоббі, власне, в самому Криму, які могли би працювати з Україною. Так, хто ці люди, на яких в Криму можна опиратися? Ми розуміємо, є активісти. Є меджліс кримсько-татарського народу навіть. Так, однак зараз немає, умовно кажучи, тих людей в кримських елітах, які долучені до прийняття рішень в окупованому Криму, які б нам зсередини були готові відкривати ці двері. Тому у нас всі серйозно побоюються, то що ось це повернення Криму буде дуже криваве, дуже силовим захопленням. Я вважаю, що інакше бути і не може. Це об'єктивно так. Дуже багато запущених проблем, які Україною не вирішувалися в часи незалежності. Їх треба буде вирішувати швидко вже після деокупації Криму. Однак я не можу сказати, що це є рішення політично легке. Навіть якщо ми військовим шляхом деокупуємо Крим, це буде довга і серйозна боротьба, потім політична всередині Криму зі зрадниками. Дякую вам дуже, пане Ярославе. Чохсагл, що знайшли время, підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Ярослав Башко був з нами на прямому зв'язку, голова Центру политичных студий «Доктрина». А пока мы ждем соединения следующего гостя, я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссера периодически выводят номера телефонов. Вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы. Нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Если вдруг вы не успели посмотреть в прямом эфире, заходите на наш YouTube-канал и находите наши программы. И не забывайте обязательно ставить лайки. Это крайне важная поддержка для Первого крымско-татарского, для нашего YouTube-канала. Я же рада представить гостя, который присоединяется к нашему эфиру. Это Олександр Курбан, ментор Центру протидії інформаційним агресіям, АМПМ. Пане Олександре, вітаємо вас, салям алейкум. Витаю навзаим. Пане Александре, как на 70-й день войны России против Украины выглядит последняя карта боевых действий? Справа в тому, що я не є представником Генерального штабу, тому я не можу достеменно сказати, як воно там виглядає. Але зрозуміло, не дуже приємно, бо певна кількість українських територій ще знаходиться під контролем Росії. Йдуть запеклі бої. Дуже запеклі бої за свідоцтвом моїх знайомих, які в тому числі знаходяться там. Це, скажімо так, в стилі Другої світової війни, коли за кожен клаптик землі відбуваються запеклі бої, коли кожен клаптик землі переходить з рук в руки постійно. Тобто дуже важко сьогодні на фронті, дуже складно, але наші тримаються. І головне, що у української армії є бажання перемагати і є можливість перемагати. Тому я сподіваюся, що кожного дня карта буде наша покращуватися, тим більше, що ми бачимо періодично під Харковом, на Херсонщині, періодично звільнюють нові населені пункти, і це вселяє, скажімо так, надію. Мариуполь, что с ним? Как вы думаете, есть ли шансы деблокады Мариуполя? Сегодня «Украинская правда», ссылаясь на свои источники, сообщила о том, что российские оккупанты прорвались на территорию промзоны Азовсталь, хотя в комментарии советник Офиса президента Арестович эту информацию не подтвердил, и все же. Маріуполь, звичайно, це сама велика наша зараз проблема, сама велика наша біда. Але щодо Азовсталі, знаєте, я вам хочу сказати, що Азовсталь, навіть якщо вони там прорвалися, от хто колись був в Маріуполі, хто колись бачив Азовсталь, може мене зрозуміти. Це фортеця, яка з трьох сторін оточена водою. З півдня це море, з заходу і з північного, і з півночі це річка
і тільки з східної частини там вихід в місто, Лівобережний район. І от там більше всього зараз йдуть запеклі бої. Взяти Азовсталь буде майже нереально. Те, що туди зараз росіяни або там ДНРівці зайшли, це ще не означає, що вони його взяли. Бо гарнізон Азовсталі доволі таки потужний, мотивований. А я вам хочу сказати, знову ж таки, за свідоцтвами людей, які там знаходяться, зокрема в Маріуполі, що росіяни і ДНРівці сьогодні від одного тільки слова «Азов» в них починається, вибачте за такі непарламентські визначення, не дуже приємні біологічні механізми. Тому перспективи дуже такі є зокрема, Азовсталі, а деблокувати Маріуполь буде дуже важко. Там більше 120 чи близько 200 кілометрів захопленої противником території. Щоб прорвати цю блокаду, потрібно щонайменше 2 дивізії, наскільки мені розповідали фахівці. Дуже багато авіації, артилерії. На теперішній момент, от прямо зараз, такої деблокади бути не може забезпечити ЗСУ. Але це не означає, що це остаточно. До нас йде зброя, готуються нові підрозділи, і тому через певний час, як запевнюють фахівці, через 2-3 тижні ситуація на фронті може змінитися. І, відповідно, тоді ми можемо знову повернутися до цього питання і говорити про можливості деблокади Маріуполя і, зокрема, нашого гарнізону, який стоїть на Азовсталі. Я сподіваюся, принаймні з того, що я знаю про гарнізон, про укріплення, про можливості, що ці 2-3 тижні вони все ж таки зможуть протримати. Когда заработает ленд-лиз? Или уже заработал? А він вже працює. Справа в тому, що нещодавно це було затверджено юридично, а фактично він вже працює з перших днів війни. З перших днів війни наші союзники, Велика Британія, Польща, через відповідний польський хаб сюди заходить допомога Сполучених Штатів Америки, з інших країн Європи. Він працює з першого дня. Просто не все можна світити, не про все можна розповідати, але все це є, все це працює. Зараз значною кількістю збільшуються обсяги. Зараз наші військові вчаться, зокрема в країнах Європи вчаться, проходять навчання і освоюють західну техніку, зокрема артилерію, зокрема танкову техніку і такі інші літаки. От зараз на F-16 наші пілоти пересідають. І от 2-3 тижні, буквально, як говорять фахівці, і ситуація на фронті може кардинально змінитися. Относительно целей России, вот ближайшая цель, на ваш взгляд, какая? Мы просто видим Херсон, они там заявляют о попытках, о готовности присоединить новооккупированные территории южной части материка к Крыму. Зачем? Справа в тому, що без Херсону Крим як такий, він буде знаходитися дуже в жалюгідному становищі. І ми це бачимо останніми роками. Відсутність води, відсутність нормального транспортного забезпечення, бо як би там не вихваляли цей Кримський міст, він не забезпечує всіх необхідних потреб. Тому це, скажімо так, для них дуже принципово, дуже важливо. А щодо цілей і завдань, знаєте, от є така фраза, яка визначає японських самураїв. У самурая немає мети, в нього є тільки шлях. От в такому гіпертрофованому вигляді сьогодні і Росія діє. В неї нема такої, в неї є загальне стратегічне бачення, але тактичних рішень надійних, дієвих в них немає. Тобто в них була перша стратегічна мета, як вони заявляли, захоплення Києва. З тріском вона провалилася. Потім в них другий етап – це захоплення Донбасу. І ми бачимо, що, в принципі, вона теж пробуксовує. Зараз вони заявили про вихід на Придністров'я і окупацію повністю Північного Приазов'я, Причорномор'я. З цим теж щось вийде. Тому
до цієї війни і на цю війну Росія вийшла настільки хаотична, непідготовлена, непродумана, несистемна, там починаючи від логістики, від планування військових операцій, від планування інформаційних операцій, інформаційної війни, бо те, що вони зараз роблять, ну, чесно кажучи, я з 2014 року в всіх цих процесах, я просто не впізнаю російських іпсошників і пропагандистів. Вони зараз такі речі роблять, що просто на це без сарказму не можна дивитися. Але це не означає, що нам треба розслаблятися, бо ресурсів і дурі в голові у росіян ще вистачить для того, щоб чинити запеклий опір. І зараз головне саме перешкода в цьому плані – це таке палке бажання Путіна все ж таки створити мегаімперію і підкорити собі значну частину України. Це для нього, знаєте, така сверхідея, як у Гітлера. Все його життя і останні особливо роки його було таке сверхзавдання. Путін будує свій рейх, ну принаймні він думає, що він будує свій рейх, а нам залишається розвалити його мрію, знищити його імперію і захистити себе. Бо сьогодні для нас це не просто війна за окремі території, це війна за наше виживання, за виживання нашої культури, наших традицій і життя кожного громадянина України, який вважає себе українцем. Сейчас очень много разговоров относительно того, каким образом будет восстановлена территориальная целостность Украины. Одни говорят о том, что Украина будет идти до конца, включая Крым, будет освобождать свои территории военным путем. Другие говорят о том, что на каком-то этапе стороны остановятся и перейдут на уровень переговорного процесса. Ну и говорят о возможности обсуждения статуса Крыма на протяжении 15 лет. Наверняка вы видели и слышали заявления, в том числе украинской делегации, на стамбульских переговорах. А как вы думаете, как это будет? Ви знаєте, це те, що артикулюється на цих зустрічах, і все це фіксується в протоколах, воно напряму залежить від ситуації на фронті. Сьогодні майбутні статті майбутньої мирної угоди пишуть наші солдати, наші генерали, наші командувачі. Так. Саме від них залежить сьогодні, який буде розклад після війни. І тому Росія піде на прямі реальні перемовини тільки після того, як вони почують, що вони дуже жорстко програють. От так, як було на півночі України. Коли вони опинилися, там назрівав дуже серйозний такий котел під Києвом. От як тільки вони почули, що вони можуть потрапити в такий котел, вони одразу почали розповідати про добру волю, про певні наміри, мирні наміри і вийшли звідти. То от, коли ми почуємо від них цю риторику, ми зрозуміємо, що вони вже готові до компромісу, і тоді потрібно буде вступати по повній програмі нашим дипломатам, і так само, як наші військові, не віддавати ні п'яді української землі. А що стосується Криму і що стосується території ОРДЛО, знаєте, розпочавши цей наступ 24 лютого, Путін відкрив перед Україною вікно можливості повернути ці території. І у нас зараз є абсолютно реальна можливість повернути і ОРДЛО, і Крим в повному обсязі. Єдине, що нам може зараз запровадити, це якщо згідно з російською військовою доктриною, це буде вважатися російською стороною як атака на безпосередньо Росію, на російську територію, і вони тоді зможуть відповідно до протоколу застосувати ядерну зброю. Оце єдиний момент, який ще треба дуже уважно продумати, дуже уважно, ретельно з цим попрацювати, щоб чітко собі зрозуміти. А насколько эта угроза реальна? Потому что, насколько я понимаю, это же не просто чемоданчик с красной огромной кнопкой, на которую там Путин нажмет и полетит ядерная ракета. Это ведь не так. Там же несколько уровней применения. То есть, насколько эта угроза реальна? У нас буквально 1,5 минутки. 50 на 50, я би сказав. Зважаючи на те схибність бачення Путіна на це діло, це цілком реально.
Але буде застосована, скоріш за все, якщо буде, не дай Боже, тактична ядерна зброя, не стратегічні ракети, а тактичні заряди, а це дещо інші розклади. До речі, на крейсері «Москва», які потопили наші військові, якраз знаходилися 2 ядерні боєголовки. Тому самі можете зрозуміти, наскільки вони готові до цього. А скажите, тактическое оружие – это с ограниченным радиусом поражения, правильно я понимаю? Менша бойова, скажімо так, от складова. Ну, тобто Хіросіма або Нагасакі. От рівень такий. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагло, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Слава Україні! Героям слава! Олександр Корбан був з нами на прямому зв'язку. Ментор Центру протидії інформаційним агрессиям АМПМ. Я с вами не прощаюсь. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман» на украинском языке. Наши журналисты расскажут вам о самых последних и актуальных новостях. А после мы вернемся в эту студию и продолжим наш эфир. Корошкенчи.